після виборів 90-го року до Верховної Ради СССР десь приблизно за тиждень зібрали від кожної області по два депутати в підготовчу таку групу по підготовці проведення роботи новообраної Верховної Ради. Від Львівщини я потрапив в цю двійку. І от на першому засіданні нам роздали пакет документів, папку документів. Зокрема, там був проект нового союзного договору, звернення від Української ССР до республік Совєтського Союзу підключитися і підписати новий договір. Ну, ще там кілька, ну, це такі фундаментальні документи, і ще там якісь були. І планувалося приблизно за три тижні закінчити сесію. І роздали такі от підготовлені проекти документів. І коли я попросив слово і кажу, шановні, от тут нам роздали документи, але ж нас ще завдання зовсім інше. Завдання новообраної Верховної Ради підготовити і провести відновлення української держави незалежної. Ну, а знаєте, ну, більшості, з більшості областей це були представники, офіційні представники від компартії, там, номенклатури, господарі, ну, депутати. Так, так. Я свідомо, ну, це така, про, як на таку аудиторію, це була провокативна заява, але не сказати цього не можна було, це треба було відразу, як кажуть, лінію свою вибирати, і ми мали її довбати. Я думав, що може там зустрінуть мене свистом або щось, але була після того, як я сказав, що наше завдання – це відновлення української незалежної держави, була мертва тиша, як в фінальній сцені «Ревізори». Ну, а далі, далі пішла шалена робота. Я працював в комісії з питань суверенітету, міжреспубліканських і міжнаціональних зв'язків, така довга назва в комісії цій. Працювали ми, ну, я не знаю, як це сказати, в буквальному розумінні, кілька годин на сон і все. Це ж неймовірно було важко. Неймовірно було важко. Крім того всього, що це ж зовсім нова робота, по-друге, опір комуністів, треба було б переламати. І тільки сила переконливості сильних аргументів і сильна воля, як в нас кажуть, волєвий фактор, дали змогу підготовити дуже добре. Хоча в мене був свій проєкт, окремий проєкт. Я теж подавав, там кілька інших депутатів подавали свої проєкти. І в мене теж був інший, де я писав про відновлення української незалежної, відновлення, був декларація про державний суверенітет, про проголошення державного суверенітету. А відновлення – показати тяглість нашої держави ще від часів Київської держави. Але, звичайно, ні, ну, але... Це вже не найстрашніше, головне, що там були закладені дійсно підвалини відновлені держави. Хочу сказати, що це були відносно демократичні вибори 90-го року, і з кожної області, навіть з тих регіонів, де найбільш зрусифіковані і скомунізовані, все одно по кілька депутатів були українські патріоти-державники. В тому числі, не виключаючи і Луганської, і Донецької, і Дніпропетровської областей. Верховної Ради, обраної в 90-му році, працювала безперервно з 15 травня до 3 вересня.